От так, друзі, заходимо на позиції з бійцями бригади Хартія біля села Липки. Під Харковом ворог ломиться на Липки, але тут вони дійшли майже до самих околиць 12 травня, але 13 травня спецпризначенці спільно з бригадою Хартія, нацгвардійцями вибили ворога з усіх цих посадок. Бригада Хартія відпрацювала достатньо щільно і точно дронами артилерії, і піхота, і наші спецпризначенці змогли в таких дуже жорстоких боях вибити ворога. Ну і зараз ми зайдемо на позиції і подивимось, в яких умовах нацгвардійці зараз закріпились і тримають, захищають Харків і захищають село Липці. А скільки тобі років, бродяга? Мені? Так. 22. 22, і ти вже головний сержант роти. Нічого собі. Я думав, буде якийсь дядько. Ти, да? Так, ти диви, куди добіг. До самих Липців. Да, друзі, це російський солдат за 17 днів російського наступу добіг до Харкова ближче всіх. Можна сказати, рекордсмен. Всі інші лежать далі. Ось. Так. Воїни бригади Хартія тут його ліквідували. Зараз ми йдемо подивимось інші результати бойових дій. Це найближчі. Хартійці вибили звідси ворога, просунулись вперед. Ну, от такий майже добіг до околиці Липців. Це, друзі, всі руйнування, все, що ми бачимо, це буквально... Ого, близько. Це буквально все за останні 2 тижні ворог зробив. Скошено все. І всюди цей трупний запах. Відчувається, що тут росіян навалено в цих чагарниках велика кількість. Так, от черговий росіянин. Тепер він тут орієнтир такий. Теж біг в атаку. Все в нього є. Екіпіровка в них вже не так, як в 22-му. Трошки вже упакувалось. Ну і тут його і знищили в ближньому бою. Так, вон дивіться, ще один окупант приїхав заробити 200 тисяч і отримав насправді від українців ще один. Тут була знищена ціла група
близько дійшли до Липців. Ну і тут їх зупинили надійно. Російський шолом. Простріляний. З червоною позаду, бачите? Це самий нуль, друзі. Ти перебіжиш сам? Перебіжу. Сейчас. Дай X59. Так. Все тут російська форма всюди. Вітаю, друже. Сюда накрывайтесь, пока тут. Ага. Зрозумів. Тебе як позвони? Теренс. Приємно, Теренс, друже. Все, залазимо туди, тут російське все. Добре, прикольно. Так, все від росіян залишилось, їх улюблені жгути Есмарха, форма. Все, накрывайтесь, потому что дронов дуже багато. Щоб нас не спалили. Угу. Сидим тихонько, Ти даш команду. потом пройдемся туда на позицию. Добре, чекаю твої команди, друже. Поки накриваємось, виконуємо команди Теренс. Укриття у нас тут таке. Оцей брезент російський. Росіяни залишили за собою. Ну, ми використаємо. Теренс теж в ямі. Отак, друзі, виглядає нуль. Абсолютний, за який зараз йдуть важкі бої. Все тихо, ніхто не рухається. Розвідувальні дрони спостерігають. Що, друже? Поки тихо, поки нема дронів, можемо туди пройти з хлопцем на позицію. Пішли. Вилізаємо з ноги. Проходимо. Як тобі, граф, як тобі, як прийняв? Не сиділось їм в Російській Федерації. 200 тисяч захотіли. Оцей теж знищений піхотою Хартії. Ближній бій. Ох, ці росіяни. Тут їх одразу 3 знищені українськими воїнами. Хотіли взяти Харків і отримати свій шматок української землі. Ну і отримали. Все це за 200 тисяч рублів. Отак от. Квартири їм пообіцяли на Хрещатику або в Харкові. От вони тут цей ямку прямо завісив і обладнав. Тепер будуть добрива для української землі, яку вони терзають, знищують, руйнують. От так, друзі, виглядає самий нуль. І ось українські піхотинці, які тут тримаються і вибивають ворога. А росіяни на цій позиції, як ми бачимо, закріпились. Тут їх було чимало. Вони зайшли, одразу зарились і, як мінімум, сиділи в цій посадці день, може навіть 2 дні. 2 дні то точно, а на 3-й вже їх прийшла вибивати Хартія. Разом з підрозділами, спецпідрозділами. Точно не буду казати, з якого відомства. Оце, бачите, російський кулемет. Тут ще не всю зброю зібрали. Тут її збирав. Тут люди виживають. Всюди дрони. Всюди небезпека. Друже Теренс, ти скільки на війні? Спочатку 25-го. Досвід же був в тебе військовий якийсь? Да, з 15-го. 15-16 АТО. Ти досвідчений тут ветеран. О, дивіться, росіяни кинули. Це якісь, ну, їм вже не знадобиться автомат, це відстріляна труба.
От, ну тут їх зброя, вон кулемет, автомат, багато чого. А, це цілий РПГ-75, ну це наш десь. А, о, ти диви, я не помітив. Ти диви, як замаскувався тут гарно гілочками. Його вже наші замаскували. Замаскували. Лежить. Теж хотів до Харкова наблизитись. Ну, близько ця група підійшла і всю групу знищили в повному складі. Я так розумію, що ніхто не відійшов, да, Теренс? Багато їх тут. Ну там их раз, два, три, четыре, пять. Это 5 то, что вблизи. Угу. Вот там ложбинка, вот там они могут заховаться. За этим трупом. Корреспондент? Так, друже. Тебе як звати? Батя. Батя, приємно. Тебе? Як? Граф. Граф? Мене Бутусов звати, Юрій. Прийшов познімати, як тут Хартія воює. Я так розумію, що це нуль, да, абсолютний. Абсолютно. Ви перед всіма. Потом сложу тебя туда. Ага. Там где пидоры бежат. Хто їх навалив тут, бать? Кто? Мы навели. ЦСОшники навалили. Все навалили. И наши. На том заходе две группы положили. Дві групи положили? Ну, Нічого себе. Ну, це 3 дня назад мы были. Это ж поменяли сегодня ночью, пацаны. Угу. Первый раз 3 человека шло, а на 3-й день 2. С мухами, со шмелями. Где-то в засаду. С сухпаями. 7 сухпаев, ну, пидорских сухпаев. Угу. Так что такие пироги. Ну, сейчас утром должны полезть, если полезть. Ну, це пацаны были, никто не лез. Пацаны по-тихому были, так что могут сегодня гости быть. Обычно по утрам лазят. Скільки років тобі, бать? 50. А ким до війни був? Такие сварщик. Не. Що в тебе з зором? В окулярах зручно тобі в таких красивих витончених? Конечно. Ага. В этих окулярах я все бачу. Друже, дякую. Тут просто не проебать, понял? Вот они из этого дыры выйдут и там лягут. Понял? Проебал 2-3 секунды, все, они уже тут. А пацаны поможет за 17-е. У них тоже прокач. Скільки ти на війні вже, бать? Да сколько? Самого почу. И в 14. Та ти двічі доброволець. І в 14-му, і 22-му. Так точно. Сам з якого міста? Кривий Ріг. Кривий Ріг. Повага тобі, друже. І вам. А дивіться, на чому сидить, друже, батя. Це просто оригінальна сідушка, бачите? Це трофейний, так? Да? Трофейный, но он по полому. Ага. Обмотали його так собі зручно і сидить на ньому. О, присідаю. Угу. Дрони зайобують просто страшно. Більше смертей від піхоти, блядь, від цих їбучих дронів. Навіть не від артилерії і не від піхоти. Так, блядь, благодаря дронам артилерія не наводиться. Угу. Все наводиться зараз благодаря дронам. Де ти був, Раф? В яких вже був операціях брав участь? На яких ділянках? Другий раз Харків і двічі Кременна. Нічого собі, ветеран Харкова. Угу. Маєш. Ти диви, як закріпились. А тут якийсь просто крот. Ну, йому це вже не знадобиться.
Там где-то даже позывной его был на бронике. Это Сурбан. Я сейчас прочитаю. А вон там щось написано було, здається, ні? Ні, ти підняв. А ось. Седой. Сідой. Еще какой-то червон был. Лопатка нам пригодится. Да. Уже надо зарываться. В принципі, все, з чим вони прийшли, все вам і залишили. РПГ-7. Да, это тоже есть. Бродяга, що це в тебе? Дві зброї вже в руках. Підерська хуйня залутана. Ага. Так. Проходимо повз. Зараз. А він там пішов? Да. Отак от. Хотіли захопити Харків і всі залишились. Теж його знищили. Хартійці, піхота Хартії і спецпризначенці тут добили ворога, видно, що це ближній бій. Швед, бачите? О, тут від. Швед лежить. Лежить, Путін кинув. Тіла забирати нема кому. Всіх кидають на убой. Ну, отак от вони тут і залишаються. Ти перший заходив сюди зі своєю ротою в цю посадку? Ні, побратими. Побратими? Да, сусіді, ну, з другої роти. Перший батальйон ваш. Да, да, Я Дельта, ваш 63. Це ви її чистили, так? Всю? да. Самі? Оце всюди, де я пройшов, усі ці трупи, це навалило перший батальйон бригади Хартія. Да. І тут ще один тут лежить. Він із перших був. Бродяга, багато тут було контактних боїв на близькій відстані? Отут ні, а там, де хлопці стояли, да, там, де їх багато лежить, там був близький бой. Там хлопці підпустили до позиції 2 метри і зняв його. З 2 метрів? Да, там возле окопа лежить якраз 2 метри. Ми заміряли 2 метри, як він лежить. Він зайшов і давай по-своєму казати до нашого. О, батя, ти тут? О, каже, я свій, не стріляй. А він підпустив його і потім випустив очередь у нього. І потім почали далі продвигатися піхота їхня. І наші почали відкривати вогонь по ним. Угу. Як вони спротив чинили? Боєприпасів і зброї там вони не тягали багато, зарились добре? Да. Вони перебили, побігли, пособирали, що треба. І все. Скільки часу ви вибивали тут посадку? Ми тут пройшли з тобою кілометра 2 чи 1,5 десь. Отут кілометр. Золотий, кого Бог. А на той нуль, куди я виходив? Ну там десь отсюда десь, ну 1,5 кілометра. Угу. І сусіди теж наші зачищають. Хорошо. Кожен день у них то з бої йдуть. І теж підтримка від них є. І у нас є підтримка до них. Ми їм прикриваємо то бок, то спину, як сказати. Браво. Якось так. Да, друзі. Головний сержант роти, 22 роки. Відповідальна людина, тримає один з тих, хто тримає на своїх плечах колектив і відповідає за результат, за те, що Липці – це Україна. Липці це Україна. Браво. Дякую, друже, тобі. Дякую тобі і твоїм побратимам, що ми можемо зараз це сказати. Ви встигли. Фактично, я так розумію, зустрічний бій довелось приймати, да? З противником. Ви розгортались, заходили сюди, не знаючи обстановки, вже під дрон. Нам показали з дрона, показали карту, де показали приблизно вони сидять.
І правильно нам показали, розвідка наша роботала теж хорошо. Вони зайшли, продивилися, поняли, де вони знаходяться. І по розсвіту наші хлопці пішли в бой. І зайшли, зайняли оборону. Зараз чистили і зайняли оборону. Дякую, друже. Дякую, бригада Хартія. Кожному бійцю. Слава Україні! Героям слава, друже.